А Європу засипало снігом. Хуртовини розгулялися в Нідерландах, Бельгії, сході Франції та півдні Німеччини. Подекуди товщина снігового покриву сягає 15 сантиметрів. Раптова негода ускладнила ситуацію на дорогах, зберігається загроза ожеледиці. Опади приніс холодний циклон із півночі. Температура в деяких регіонах знизилася до 2 градусів тепла. За прогнозами, потепління передбачається ще не скоро.